Пані Валентино, доброго дня. Дякую, що ви завітали до нас в гості на Global Ukraine News. Щирі вітання з Лісабону. Я дуже тішуся, що у нас є нагода познайомитися ближче з діяльністю вашої організації, яку ви очолюєте. Розкажете нам трошки про історію створення громадської організації «Добре серце» українців в Португалії. Як давно вже з'явилася така ініціатива і як вона була створена? Можете нам поділитися з нами, будь ласка? Я в волонтерстві вже 7-й рік, ще з 2014 року, якраз, власне, як почалися події трагічні на Сході, воно так ішло потрошки-потрошки такими шляхами. Весь час ставало зрозуміло, що потрібно зробити якусь офіційну організацію для того, щоб мати більше можливості залучати і португальців, і залучати, і якось мати більш офіційний статус для проведення міроприємств, фестивалів, мітингів. І таким чином 2 роки назад була створена офіційно зареєстрована асоціація солідарності, взаємодопомоги і культури «Добре серце». І ви є Coração bondoso по-португальськи. багато маєте зараз активних учасників, членів організації? Так, звичайно, ви знаєте, ми за 1 рік розрослися таким чином, що в нас навіть є осередок. Тобто наш клон, ми говоримо, жартуємо, наш клон на півдні Португалії, від Лісабону 350 кілометрів. Там є наші активні дівчата, і вони теж в нашій адміністрації, так би мовити, в 10 людях, які є зареєстровані в статуті. І таким чином ми функціонуємо. Про кількість людей сказати важко. Тому що вона міняється від проєктів, міняється від того, що ми на даний момент робимо. Трошки зменшується, трошки збільшується. Ну, в основному я вам хочу сказати, що в нас українці в Португалії нас знають, приєднуються до нас і мають довіру, що є дуже важливо в сьогоднішній такий час, дуже непевний. Так, які основні проекти ви реалізували? Чим ви найбільше пишаєтеся? Найбільше ми пишаємося тим, що ми працюємо з дітьми. В нас основне іде допомога, звичайно, на Львівський госпіталь, на Київський госпіталь. В нас такий напрямок теж є. Пізніше на передову. І найбільше це допомога інтернатам, будинкам інвалідів, де є діти Дауна, будинкам сімейного типу. І найбільше наші такі досягнення, те, що ми вже, так би мовити, зуміли об'єднати українців в цілому світі, я не боюсь сказати цього слова, навіть континенти, це є до свята Миколая «Подаруй дитині радість». І зараз оцей портфелик від діаспори, який ми проводимо зараз. А розкажіть трошки більше, в чому суть ініціативи? Діти йдуть до 1 класу. Так, портфелик від діаспори. Назва така загальна. Тобто ми включає в себе допомогу від всіх українців з багатьох континентів. Портфелик від діаспори. І також ми в Португалії маємо також відсилаємо допомогу для дітей в 3 напрямки. Це є Бережани, інтернат Бережан, де є дуже багато дітей, які не мають батьків. Друге, це є Миколичин. Ми туди вже відіслали 22 портфелики з канцелярськими товарами. Ви знаєте про те, що постраждали від повені цього року в червні, і дуже багато було відправлено і допомоги, одягу, якісь трошки продуктів. Понад 200 кілограмів відправили на Миколичин одягу, і тепер оці 22 портфелики поїдуть. Також на Львів. Львів нам близький, і ми взяли за основу нашого міжнародного проєкту «Портфелик діаспори» власне Львів. Львів, тому що ми співпрацюємо вже 6 років. 6 років, дійсно, з 15-го року, з 14-го ні, бо так ще були такі трошки розхитані, так би мовити. З 15-го року співпрацюємо зі Львовом.
В нас є певні організації, в нас є на сьогоднішній день незалежний волонтер пані Ірина Дашавець, яка має списки дітей з родин атовців, які є і добровольці, які після важких поранень, з родин, в яких є онкохворі або батьки, або діти, з родин, в яких є інваліди, і тих родин, яким потрібна допомога. Тобто на сьогоднішній день ми вже змогли взяти в тому міжнародному проєкті охопити 75 дітей. В ньому приймають участь, можна перерахувати країни, спершу Європи, а потім континенти. Так, знаю, що ви в рамках роботи асоціації в Португалії, але так само, як один з активних учасників мережі, об'єднані прапором, дуже залучаєте теж однодумців з усього світу. Розкажіть, в яких країнах вже є якби, у вас підтримка? Власне, що на сторінці об'єднані прапором з нашими друзями, з якими ми проводили різні міроприємства не один раз в Києві і по цілому світу, так би мовити, коли мандрував прапор. Це є вже така певна категорія активістів з цілого світу, які відкликаються вже другий рік. Перше було в нас Миколая, і другий раз, так би мовити, вже третій раз відкликаються, тому що, наприклад, нас Латвія. Вже другий раз приймають участь в портфелик від діаспори. Це такі країни. Я буду так починати здалека. Австралія. Перший раз до нас приєдналася Австралія. Пані Наталя Альохіна. Пізніше Америка. Штат Вірджинія. Ліда Пельо. Ліда Пельо – це моя однокурсниця з університету, зі Львова. Ми вже дуже багато років товаришуємо. І вона постійно допомагає, вона так якби є от наша організація, але там в Америці, в Вірджинії. Добре серце, Вірджинія. Так, штат Вірджинія. Пізніше Туреччина, Олена Топчу. Пані Олена, то є така рушійна сила. Коли починається будь-який проєкт, пані Олена починає так з 5 дітей. Так, 5 дітей. Ну, ми прекрасно розуміємо, що тим не закінчиться. Тому що в Туреччині більше 15 асоціацій українців активних. І консульство надзвичайно допомагає, приймає участь консульство також в цих проєктах, що є дуже приємно в наших проєктах міжнародних. І я навіть не можу сказати, яка кількість. Понад 20 дітей тільки Туреччина взяла. Так починалося 5, потім дайте ще 5, потім ще 4. І більше 20 дітей. Пані Таня Лазда, Латвія, товариство українське в Латвії. Пані Таня в нас дуже активна завжди. Вона наша інформаційна підтримка, зокрема моя. Вона, значить, якщо я там списки складаю, то пані Таня ту всю інформативну допомогу надає. Вони теж взяли дітей, і що надзвичайно приємно, консульство українське в Латвії теж долучилося. 20 портфеликів, в які тепер українські товариства на чолі з пані Тані Лаздою купують канцтовари, щось так, щоб вони не були порожні. Ірландія. Ірландія в нас завжди теж на першому місці. Є пан Микола Круцик, але пан Микола Круцик того року трошки приєднав жінку, яка би більше тим керувала, тому що в нього свої такі більш нагальні справи є. Він наразі сьогодні в Україні є. Це пані Галина Дубей-Романів. Теж вони брали достатню кількість дітей. Віолетто, знаєш, пані Галину, так. Пані Галину і чоловіка, і дітей вони запрошували. Так. Громада наша українська в Ірландії на надзвичайний захід Unbroken Ukraine, незламна Україна, до початку якраз карантину і мала щастя привітатися, познайомитися і поспілкуватися. Тому дуже, дуже цікаво, що ви об'єднали так багато людей з різних країн, як кажете, з різних континентів, навколо цієї акції вже декілька років проводите.
які відгуки от самих учасників, яка мотивація, до речі, от тих? Можна я, Віолетта, ще скажу до кінця, тому що не всі, добре? Я вже не можу починати говорити один і не закінчити. Нас так, пані Іспанія, це Зоряна. Пані Зоряна Левченко, яку також знаєш, дуже активна в нас жіночка в Тарагоні. Пані Італія, це моя колежанка, така дуже добра знайома, пані Леся, яка постійно, вона є нашим членом асоціації «Добре серце» в Італії. Вона підтримує всі наші проекти. Приєдналася Польща. Пані Наталя Панченко, перший раз Польща приєдналася. І вони теж взяли достатню кількість дітей. І в нас Англія. Англія теж перший раз приєдналася. Пані Наталя Равлик, які теж дуже взяли багато, понад 11 дітей. Ці списки дітей роздані, розміри також, тому що ви розумієте, що в кожний портфелик воно не йде тільки якісь канцелярські товари. Так як в основному цим займаються жінки, жінки, як матері, розуміють, от до школи треба то, і якісь, може, кросівки, якісь спортивні костюми, якісь там, ну, шоколадки не розтопляться, якісь там цукерочки, такі карамельки, якісь печиво. Тобто цей портфелик, він виходить, середня вага, я кажу по вазі, бо я відправляю, і буває таке, що одна коробка 28 кілограм має лише 5 портфеликів. Можете собі уявити, що там тільки не є, так, щоб дитину вже потішити відразу. Будемо говорити, що це є другий подарунок на Миколая, тому що перший подарунок на Миколая, тому що ці всі діти так вже по традиції плавно переходять з цими благодійниками на Миколая. От починається так все в липні місяці, є дітки, яким вже, коли я питаюся, ну що, ви лишаєтеся зі своєю дитиною? Так, ми лишаємося. І будемо сподіватися, що цього року буде так само. Тобто 75 дітей наш проєкт, міжнародний портфелик від діаспори, ми змогли охопити. Крім того, доєдналася Франція, пані Віолетто. То є родина Олега і Ірини Коваль, теж, які ви знаєте, і які дуже багато років, так як ми колігуємо, вже з моєї ініціативи теж стали нашим добрим серцем, але Франції. Вони теж мають родину, вони мають двох дітей, якими вони вже опікуються 5-й рік, 4 роки це точно. Вони постійно допомагають цим, вдова, так, з двома дітьми. Дуже сподіваюся, що ми зробимо, можливо, після цього сюжету до вас доєднаються і до цієї акції більше наших global українців, глобальних українців, бо це надзвичайно важливо, і я от слухаю, як у вас це розвивається вже в цей період. І згадала, знаєте, як коли я в Францію поїхала на навчання років 20 тому, я була дуже здивована, наскільки французи, є просто багато дуже французьких сімей, які мали опікунство над українськими підлітками там чи вже там діти, ну, більш дорослого віку. І потім вони мені пояснювали, що після Чорнобиля дуже багато якраз створилося громадських організацій Франції, які почали допомагати опікуватися от якраз діти Чорнобиля, запрошували там раз на Різдво чи потім на літні канікули. І мені дуже якось сподобалося, як вони системно це робили. Тобто кожного року її тримало таке опікунство. Я знайома була з французькими сім'ями, які потім дітей до студентського періоду якби таким чином допомагали, менторство таке, так як опікунство, і потім вони починали навчатися в Україні. І на мастер, наприклад, приїжджали в Францію, і там десь в регіоні, де жила їхня якби французька сім'я. І це насправді мало дуже-дуже великий вплив на долі оцих діток і підлітків, і потім дорослих вже студентів. Тому я сподіваюся, що ваша ініціатива проросте в щось такий проект, якраз де допомогти один раз портфеликом там чи на Миколая подарунками, можна потім далі думати, як допомогти більш там порадою, десь там підтримкою, потім десь коли як вибирати, куди поступити на навчання, не знаю, да? Тобто от такий формат опікунства. Чи ви думали, чи можливо ви вже проговорювали з вашими однодумцями, як воно буде далі розвиватися?
Ну, ви знаєте, ми, наша родина, маємо хлопчика, яким ми опікуємося з 14-го року. Ну, фактично, з 15-го року. Хлопчик Іванко називається. Він зі Стрия-Львівської області. Він зараз йде в 6-й клас, тобто стільки років ми вже якось ним опікуємося і весь час знаємо, з мамою переписуємося, питаємося, які в нього новини, він займається карате, то з нашого боку якісь там костюми карате, якийсь там пояс, щось йому там таке потрібно, то, що нам надзвичайно приємно. То є такі родинні зв'язки, які вони все одно, коли я приїжджаю в Україну до Львова, я завжди зустрічаюся з цією родиною. І то обходиться не тільки подарунками, то якісь малюнки мені дарують, якесь намисто, що воно потім так мене дуже добре гріє, бо та дитинка так той хлопчик подарував. То, звичайно, воно є дуже, дуже багато планів було до тої пандемії. І тепер, так як Португалія 4 тисячі кілометрів, але в нас є океан. Але нам тяжко. Тяжко, по-перше, тому що тільки тепер от з'явилися ці пряма прямі авіалінії Львів-Лісабон. Тільки з липня цього місяця. Але ще не відбулося, мені здається, ні одного перевезення, перельотів, ні одних. То воно трошки вселяє надію, тому що добратися до Лісабону треба тільки з Києва. І якщо там, наприклад, діти, то вже є важче, бо опікуни мають до Києва завезти. І трошки з добранням, так би мовити. Ну, сподіваємося, що скінчиться оця пандемія і воно якось налагодиться. Звичайно, плани є. Звичайно, люди теж хочуть приймати дітей тут у себе. Хоч на тих два тижні дати дітям ото тепло, показати нашу Португалію і вбрати в сім'ї дітей до себе. Так, як вже робили тут португальці, також, власне, після Чорнобиля одна португальська компанія займалася таким, вони брали на оздоровлення дітей, власне, з Чорнобильської зони. І я тоді працювала в одній родині, і я була фактично перекладачем два тижні. Я там майже жила, тому що дівчинка не розуміла, звичайно, португальської мови. І мені прийшлося перекладати, за руку водити, все пояснювати. І дитина відкривала для себе зовсім інакший світ. І відразу видно, як діти от з тих таких важких районів, ті діти, які не знають такого інакшого життя, як вони сприймаються. Хотілося б трошки дітям світ відкрити. Мені здається, що найбільший вклад якраз в євроінтеграцію це було би, щоб наші українці в Європі і в світі, але от найближче зараз тут ми говоримо про європейський континент, навіть якщо Португалія трошки далеко, але, ну, скажімо, ще можна там знайти фінансування на те, щоб там оплатити переїзд. І це найбільший вклад просто допомогти і дозволити, та, тобто от підліткам, діткам провести два тижні там на Різдво чи на літні канікули і побачити реально, що таке європейське суспільство, от як там по-різному трошки деякі речі відбуваються. І тут, чесно, можете на нас розраховувати, на підтримку. І сподіваюся, що, от кажуть, від портфеліка, від діаспори, ми з вами за декілька років, можливо, знайдемо формат чогось такого більш масштабного навіть. Дати, тобто, надихати більше українців, бо допомога на фронт – це один напрям, який дуже важливий, і ми дуже багато бачимо людей, які допомагають, волонтерять, і, там, і гроші, і пораненим цей напрям, але працювати з молодим поколінням для того, щоб відкривати, от, як ви кажете, кругозори і показувати саме, щоб не піддавалися на ту дискредитацію, деколи тут в українських ЗМІ можна чути різне, да, як там погано, там на Заході, там демократія не працює, там, чи Європа, навіщо вам та Європа. Це все, ні, це все якби, це все може, от одна поїздка, як один раз, два тижні побачити своїми очами, чи то в Італії, чи в Іспанії, чи в Франції, чи немає значення, да, там, де у нас всюди є де-факто дуже сильні громади. Тобто зараз Європа вся є українською, скільки там, громадян.
Тому будемо тоді підтримувати і слідкувати, і комунікувати теж якось інформаційно вас підсилювати. Скажіть, будь ласка, можливо, теж як зараз взагалі в громаді і для наших українців, які в Португалії, цей період ковіду і криза, наскільки це складно, чи люди наші далі працюють, чи вони втратили роботу, там, чи повертаються в Україну, чи от, як ви це оцінюєте, цей період? Знаєте, коли ми започатковували цей проєкт, я надзвичайно боялася. Я боялася. Я не думала про такий розмах, по-перше. Ми починали взагалі з 15 дітей. Ми брали Португалію, чесно, відкрито 5 дітей. І решта, так, 10 собі сподівалися, що ті країни, що нам завжди допомагають, вони зможуть. Ну, коли... Тому що перш за все було те, що є дуже важка ситуація з пандемією, люди позбавлені роботи, хтось працює менше, нема вже таких доходів, а кредити лишилися далі. Ми взяли тільки 5 дітей в Португалії, решта 10, ну, знаємо, що ми розподілимо, хто наші країни, друзі візьмуть. Але пізніше, коли така велика кількість, і почали приносити ті портфелики, які були запаковані так, як подарунки на Миколая, здоровенні, крім канцтоварів і печиво, цукерки, і одяг, що надзвичайно радує дуже багато різного одягу, то треба було провести таку роботу, розміри, розумієте, то ж не тільки діти, то ще й розміри треба було кожному дати благодійнику. І люди так викладалися, так ніби як для своїх дітей, що дуже радує. Наші українці, хоч, напевно, не кожній родині є важко є всім родинам зараз, якось залишаються з такими дійсно добрими серцями і з добрими намірами і розуміють, що ці діти їм потрібно, і їм, напевно, більше потрібно навіть частково, більше, ніж нашим дітям. Тому що наші діти, маючи тут все, часом не цінять цього, розумієте? А дехто з тих, які постійно допомагають, дзвонили і вибачалися, ми не можемо, тому що ми залишилися без роботи. Ну, ми слідуючи раз обов'язково, це в основному ті, які працюють в секторі туризму. Туризму, в ресторанах, це в нас найбільше зараз таке є безробіття. Є дуже мало роботи, певна кількість людей може зайти тільки в ресторан. Туризм також трошки занепав, тому що немає такого міжнародного. Цього року в Португалії девіз «Відкриваємо Португалію по-новому». Плануємо також, дуже багато планує відвідати острови, є в нас острів Мадейра, є Анзорські острови, так як там туристів зараз дуже мало, і в серпні місяці побувати на цих островах, то практично в звичайний час, коли немає пандемії, нереально, тому що вони є дуже, ціни надзвичайно великі, є багато туристів, англічан, німців, скандинавів, а цього року воно так якось, все для португальців є. Крім того, що дуже цікаво, що полетіти на ці острови можна лише тоді, коли маючи квиток на літак, ти маєш здавати тест коронавірусу. Без цього ти на острови не зможеш полетіти. Тільки ті, які не мають коронавірусу. Тобто настільки безпечно є. Так, і бачите, це, до речі, буде таким глобальним трендом, відкриваємо свої локальні країни, да, і країни, бо теж слідкуємо в Фейсбуці, як українці в Україні, є зараз цей хештег від президента «Мандруй Україною», і багато фотографій такі надзвичайні з різних областей, і таке враження, що ми раніше не знали свої країни. Не знали. Туристи якось добираються, ті самі англічани, вони винахідливі, вони летять до Севільї, а з Севільї там до Алгарві на південь Португалії, там 150 кілометрів, і там вже легше добратися. Або машинами. Тобто є туристи, не можна сказати, що їх немає, ну їх, надзвичайно, набагато менше, ніж раніше. І це відчувається, коли сектор економіки туристичний Португалія на цьому завжди дуже-дуже вигравала. І давала роботу, туристичний сектор, дуже багато людей в ньому задіяні.
Бо зараз трошки так сумно є. Можливо, останнє питання з точки зору реалій життя українських громадян, трудових мігрантів в Португалії. Які б ваші очікування, не знаю, з точки зору там захисту там, чи потреби від держави? Наскільки Україна цікавиться, турбується, допомагає? Як ви це відчуваєте за 4 тисячі кілометрів? Ви знаєте, коли я сьогодні наводила перелік консульств і посольств, які допомагають, які є з громадами, це, напевно, трошки моя заздрість була. Так, тому що не маємо ми такого щастя, щоб наше посольство українське в Португалії нам допомагало і приймало участь в цих наших таких проєктах міжнародних. Ну, не знаю. Не хочу говорити щось такого поганого, але хотілося б за стільки років перебування нашого посла, вже 5-й рік підходить до закінчення, і не можна сказати, що людина не знає, що відбувається. Трошки хотілося б більше уваги. Ну, я сподіваюся, що з приходом іншого посла все буде по-іншому. Так українці всі сподіваються. Тому що Так. Зараз на День Незалежності, де зазвичай посольства запрошують, то, можливо, у вас буде нагода поспілкуватися. Знаєте? Серце до серця. Запрошення були і минулого року, і позаминулого. Це не міняє допомоги. Ви розумієте, можна прийти, можна поговорити, але коли немає віддачі, коли ти приходиш з ініціативою, і ця ініціатива не підтримується, або вона просто не бачиться, то є надзвичайно сумно. І ти пізніше просто не тратиш свої сили на те, що не потрібно. Так, да, бачите, як в Україні теж багато, на жаль, за ці постмайданні роки вже сумно слідкувати, як деколи, чи навіть часто, речі відбуваються не завдяки підтримки, а всупереч, да, підтримки державних інституцій. Але тут, напевно, в цьому і наша сила якраз великого глобального волонтерського руху вже, бо коли є оця якась внутрішня мотивація і від серця ваша ініціатива, ніщо не зупиняє. Так? Тобто знаходяться ті, які підтримують, і людей з добрим серцем більше. Так. Навчилися дивитися вперед, навчилися не зважати на недопомогу, робити своє, тому що робимо то дійсно з відкритим і добрим серцем. І хочемо, щоб в Україні було трошки краще тим дітям, тим пораненим і тим старшим людям, яким ми стараємося допомогти. І розуміємо, що це не скоро скінчиться. І то є надзвичайно сумно. І часом вже сили зовсім немає, вже сили вичерпані, але десь якась з'явилася потреба, і десь мобілізовуєшся, і знов бій. І спокій нам тільки сниться. Це найбільша мрія. Та, пані Віолетто, так після від того, як останній портфелик відправлю, і до того часу, як вони в Україні вже проведуть це звіти, повісити таку табличку на групі «Добре серце» і написати «Добре серце заслужило відпустку 2 тижні». Добре серце, поїхала на островах, да? Так, поїхала на островах. Де немає зв'язку. Я, до речі, теж на днях партнерам нашим казала, що мрію зараз, там у нас є один важливий сервіс, який має зараз бути налаштований, і кажемо, от ми це залаунчимо, і потім десь поїду в якусь країну далеко-далеко, де є пляжі без інтернету. Де немає інтернету, немає телефону, і ніхто тебе не рухає, правда? Тільки книжка буде, і море, пляж, сонце. Але це на там пару днів, і відповідно потім далі все рівно потрібно
працювати і відповідати на запити, на очікування, бо проблем дуже багато. І я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, і закликаю всіх наших глобальних українців підставити плече і звернути увагу до вашого проєкту «Портфель від діаспори» і слідкувати за наступними потім вашими анонсами, коли розпочнете вже працювати над Миколая. Проєкт «Подаруй дитині радість», правильно? Так. Так, так, так. Ну, я переконана, що у вас знайдуться нові однодумці, бо людей з добрим серцем, або ми називаємо деколи хештег «Люди добра», але мені здається, ми говоримо про тих самих багато, і саме це і дає мотивацію, коли от таке деколи усталість продовжувати працювати. З нами була пані Валентина Тимчук, голова організації «Добре серце українців Португалії». Дякую вам всім за те, що ви з нами, і до наступних зустрічей. Дякую.